А чого куркуль? Він має воли, побільш воли, корови, коні, машина та, що молотить людям зерно. Уже як діждали зерна, то ну, молотили. А мама моя сильно бідно жила, а не хотіла, щоб ми повмирали. Та і в колгоспі в тому наче робила, і по людях ходила. Та пішли до куркуля, а в його машина ця, а землі в мами не було нічого. Та пішли до його, та кажуть: дядько Марко, у вас немає квочки. А він каже: є. То дайте мені квочку і півтора десятка яєць, та я підсиплю, та нехай буде дітям хоч курчатку. А він дав, та каже: оце квочка висидить, курчата, квочку принесеш, а курчата будуть тобі. Тільки йди до мене 5 день жито жать. Мама пішли, 5 день жито жали, геть на стопис в'язали і в копиці складали. 5 день. Посадили ту квочку, та вже ждуть ті ж курчаток. І ще ось сусідка посадила свою квочку разом. А мама каже: цикліто, у тебе ще не клубляться курчата. А вона каже: уже вчора кінець, не вилізло тільки 2, а то всі, слава Богу, вилізли. А посадила 21. А мама каже: а я ж ото у Марка взяла тих яєць, та чось і досі нема тих курчат. А вона каже: возьми, постав сито на стіл, стіл не хилитається, а переверни те сито догори і клади туди яйце. Якщо буде яйце колотитися отаку, значить є курча. А якщо буде на місці, курчати немає, вони позамирали, воно замерло. Вони взяли одне і друге, і всі 15 штук, і одне не заворушилось. А вона каже: а ну возьми та розбий, не пожалій одного. Розбили, а він попарив яйця кип'ятком, не варив, а попарив яйця. Жовток живий, а білок усе й мертвий, бо воно ж попарилось. Мама взяли ту квочку, занесли та перехрестилися в хаті в його. Та кажуть: спасибі вам, дядьку Марко. А він: а що, повилазили, щоб вам очі вилізли, як моїм курчатам. Отак, мами мої, було і багато людям. Отак куркулі робили, нароблялися, як тепер у ці панове. Отак горе сильно було нам велике. Нам, сім'ї нашій, не було гора. Була картопля у мого діда і в баби. Дід був скупенький, а баба, царство душі, крала у діда та нам давала картоплю. А куркулі довго не йшли в колгосп. Їх розкуркулювали, висилали в Сибір, десь там, Бог його зна куди. То деякі поверталися, як уже наче стала совєтська власть. Деякі поверталися, а деякі там, Бог їх знає, де вони і поставали. Сім'ї поверталися, от така сім'я, як уже я у 35-му году пішла заміж, то мій чоловік був у цьому Гусаковій, вагаром, там йому дали хліба, то вже ми тоді не голодували, в 35-му году вже було, наче був хліб, ну мало.
Ну, так, щоб у волю, то ні. А колоски збирали, то храні Господь, щоб хоч одного колоска вкрала додому. Боже спасі. Але знаєте, хто у кого чоловік та дужчий, ходили вночі і зжинали колоски, жито, пшеницю, і зжинали, та вдома сушили, та на жорнах мололи. Більш на жорнах, бо млин не носили, бо судили, б де ти взяв хліб, як тобі ще не давали.